У Закарпатській області співробітники ТЦК мобілізували паралізованого мешканця Київської області Олександра Мартиненка. Про це повідомила його колишня дружина в коментарі місцевим ЗМІ. Так, 20 січня 2024 року жінка дізналася про викрадення свого колишнього чоловіка, який працював на одному із релокованих підприємств міста Хуст Закарпатської області. Чоловік готувався до операції на венах обох нижніх кінцівок, оскільки має тяжкий перебіг варикозної хвороби з постійним печінням і синцями. Він кульгає, а після хвороби на коронавірус півроку не міг ходити. Через місяць після зникнення він вийшов на зв'язок та повідомив, що нібито перебуває в 355-му навчальному механізованому полку на Львівщині. Його колишня дружина з'ясувала, що 20 січня близько 8 ранку Мартиненка викрали працівники ТЦК. Вони нібито силу міць витягли його з машини та завантажили в автобус. Через годину його нібито завели до начальника ТЦК, який забрав військовий квиток і вигнав його у коридор. Потім чоловіки у балаклавах почали його тягати по коридору і бити, а потім потягнули в підвал, відібрали документи та мобільний телефон. У підвалі до чоловіка нібито теж застосовували різні прийоми катування. Нині жінка звернулася до ДБР і прокуратури через нібито викрадення чоловіка, незаконне позбавлення волі та перевищення службових повноважень співробітниками ТЦК. Наразі хворий чоловік перебуває в учбовій частині, яка не випускає мобілізованого на повторний огляд, попри те, що йому періодично стає погано, розповіли журналісти. Керівництво міського та обласного ТЦК не коментує публікацію в медіа. У той час троє плавців планували перетнути Тису з надувними камерами для шин. Відомо, що чоловіки заплатили переправникам по 4 тисячі доларів. Дочекавшись ночі, ділки повідомили клієнтам, що прийдеться перепливати річку без човна. Дорогою до кордону порушників зупинили прикордонники. Нині правову оцінку діям затриманим надаватиме суд. Оперативники встановлюють коло причетних осіб. А цей чоловік для того, аби виїхати за кордон, поховав власну дружину. Він разом із паспортом надав на контроль свідоцтва про смерть дружини, про шлюб та про народження дитини. Ці документи мали бути підставою для його виїзду за кордон як батька одинака. Втім, прикордонники встановили, що свідоцтво про смерть підроблене. Чоловік зізнався, що його дружина жива, а фальшивий документ йому дав водій автобуса, яким він прямував до Угорщини.